Найжиттєвіший аграрний проект повертається. Улюблене агрореаліті «Реальна ферма» знову хвилюватиме серця глядачів. У новому сезоні з наших чудових садів. Ух ти! Телеведуча Аня Кошман спробує власноруч виростити свій перший врожай, виграти парі та нарешті змінити своє життя. Чи вистачить столичній ведучій завзяття сили та знань? Клас. А у мого знайомого був батон. Чим доведеться жертвувати задля досягнення мети? Ну а що тут скривати, а? Себе треба хвалити і любити. Я так вважаю. Випробування на волю, моменти розпачу, неочікувані вчинки та справжня сільська романтика. Іду виправляти польові помилки. Все це вже цієї осені у вражаючому шоу «Реальна ферма 2». Мені здається, ну, самий важливий екзамен в моєму житті. Дивіться на першому діловому.